Так, сьогоднішній попросили мене інженер з Capital Stalі розказати, маленьке відео зняти, як прокласти маршрут. Курвіметр в Гуглі. Дуже все просто, але виявляється, що питання... Да. Я додаю від себе, то Сера так професіонально все сказав, курвіметр в Гуглі, ніхто не знає, що таке курвіметр. Діло в тому, що ізначально ми маршрути прокладували, курвіметр — це такі часи, которые колесико ездят по карте и подсказывают, сколько сантиметров, и эти сантиметры переводятся в километры. Да. Есть способ прокладывания ниточкой, потом эта ниточка выпрямляется и опять меряется на линейке. Но все эти способы в 21 веке смешные. Да. И мы никак не могли раньше такой четкий километраж знать на маршруте. Маршрут знаем приблизительно там 20 километров, а река ж петляет, и точно знать, сколько километров, очень тяжело определить. Особенно, и что можно по часу вызначить? Ну, по часу, там... скорость течения разная, там, ну, да, на том месте реки. Ветер еще бывает, да. Короче, разные, руки загорел, ну, короче, я не знаю, что там факт. Короче, доделать. А вот теперь, да, конкретно, как это все сделать очень быстро, легко. Да, большим делом набираем... точку, наприклад, ми будемо їхати від Сар. Набираємо Сарни карту. Попадаємо зразу же Google. Google зразу же ж нам відкриває карту в залежності від інтернету. Відкриваємо карту. Ну, у нас вже заготовлена карта, місце призначення є. От. От річка Горинь перетинається з трасою. Звідси почнеться наш новий маршрут. Значить, збільшуємо деталізацію до зручної, щоб можна було прокладати. І далі правою клавішею клацаємо на місце, скажімо. І тут є там «Измерить расстояние». От, або там «Вимірити відстань», або в англійський варіант там «Destination», «Measure Destination», а я не пам'ятаю. Значить, нажимаємо сюди, появляється точка. То від цієї точки клацаємо по прямій лінії далі. І таким чином прокладаємо маршрут, прокладаючи прямі лінії. Сума прямих ліній дасть нам маршрут. Зразу же Google підказує нам, скільки от кілометрів тут. За дані ситуації 1,6. От. Таким чином, якщо потратити час, трошки терпіння, можна знати, що від Царвинської траси до села Тутовичі, здається, 33 кілометри. Все, власне кажучи.